гадаєте, кріповіше вже нікуди? Легендарна сімейка повертається у продовженні драйвово-анімаційної пригоди. Ще більше інтриг, переліків та дивакуватих жартів на будь-який смак. Здогадалися, що за фільм? Ловіть підказку. Коли пару років тому студія Metro Golden Mayer шукала перспективну анімаційну франшизу, надії розширити свою аудиторію і гарненько підзаробити. Їхній погляд впав на колоритну і не схожу на всіх родину Адамсів, яка ідеально вписується у сімейний похід у кіно перед Хеллоуіном. Їхня анімаційна родина Адамсів зібрала 203 мільйони доларів, що зробило її одним з найуспішніших мультфільмів 2019 року. І незабаром студія взялася до роботи над сиквелом, цитуючи Венстей, сиквел як оригінальний. І вирішивши піти стопами мультфільму «Монстри на канікулах», сценаристи відправляють Адамсів у сімейну відпустку. Тутамен. Алло, а по-людськи можна? Навколо мене самі ідіоти. Адамси завжди були неповторними і незвичайними. Такими, які не вписуються в стандартні рамки. І в цьому була їхня фішка. Я кажу були, оскільки в тому всьому, що не стосується зовнішнього вигляду, родина Адамсів 2 – звичайний сімейний мультик, який зовсім не дотягує до цінності сімейки Адамс. Фірмовий чорний гумор? Ні, не чули. То це, швидше за все, буде не через Адамсів. Ті ж різношерстні монстри з монстрів на канікулах набагато краще жартують. Я дуже відрізняюся від своїх родичів. Чому вона уникає нас? Вони так швидко ростуть. Я гарячий. Скажіть, леді. Я знайшов ідеальне рішення. Ми вирушаємо у сімейну відпустку. Погнали! Мультфільм «Родина Адамсів 2» йде всього 1.5 години. Але перша година – це суцільна мука, як для його героїв, які ніяк не можуть знайти спільну мову з Венсди, що тут перетворилась крутої героїні на розпещеного та егоїстичного пупа землі. А ось останні півгодини радують довгоочікуваною появою лиходія, хоча він і не особливо оригінальний. Епічний поєдинок з ним – це мій найулюбленіший епізод з усього мультфільму. Незрівнянний виступ творецького Ларчі в придорожньому барі. Його кавер на легендарний хіт «I Will Survive» може навіть скласти скромну конкуренцію «Феї Хрещеній» зі «Шрека 2». Цей епізод буквально рятує млявий сиквел. Коли Венсди народилася, то був четвер. Вона мовчала, немов медуза. Я поклав усіх немовлят на їхні місця. Здається. Родина Адамсів неповторна, як і їхні шанувальники. Тому ми навідалися до кінотеатру, щоб дізнатися перші емоції від глядачів. О, я впевнена, що цей мультфільм буде супер шаленим, тому що озвучували героїв зірки шоу-бізнесу, дуже топові зірки. Одна з них, моя улюблена телеведуча Людмила Барбір, озвучувала Мартішу. Тому я вже в предвкушенні, як кажуть. Що точно вас вразить, це, як завжди, прекрасний український дубляж. Телеведуча «Сніданок з 1+1» Людмила Барбір вже вдруге приміряла на себе роль Мартіші. А батьком сімейства Адамсів став актор театру та кіно Михайло Кукуюк. Що ви очікуєте від мультфільму? Від родини Адамсів? Да. Другої частини? Так. Ти знаєш, завжди у кіно так буває, що друга частина, вона гірша, ніж перша. Ось я очікую, що вона буде краще. Мені перша дуже сподобалась, і я сподіваюся, що буде ця ще краще. Я буду чекати третю частину. Ми поставимо мультфільму 7 з 10 вподобайок. Хорошого перегляду. Па-па!